Мандрівка довжиною в тисячі кілометрів починається з одного кроку. Програма обміну між лідерами самоврядування розпочалась в минулому році. Тоді закордонний досвід переймали дорослі, а в цьому році до Сполучених Штатів Америки на навчання вирушили діти. 18 школярів потрапили до міста Хопкінс штату Міннесота, аби дізнатись більше про культуру Америки та запровадити нові традиції в місті Борисполі. Як такий обмін досвіду впливає на навчальні заклади та які нові впровадження можливо започаткувати в освітніх закладах Борисполя, зокрема в навчально-виховному комплексі гімназії «Перспектива». Про це розповідає директор закладу Антоніна Черницька. По-перше, і це моя мрія, щоб навчання було не заради навчання, а навчання заради того, щоб дитина могла свої знання використовувати у повсякденному житті, у практиці, те, що їй потрібно, а не те, що хоче від неї якась там книжка і якась там програма. Що можна зробити у нашому навчальному закладі? Ну, ось ми намагаємося дати нашим дітям можливість здобувати максимум знань, які їм знадобляться в житті. І перше, що ми зробили. У нашому навчальному закладі будуть функціонувати класи, якщо все складеться добре, будуть функціонувати класи, які паралельно з атестатом нашого навчального закладу отримують атестат польської середньої школи. Просто мандрувати – це нудно, а от мандрувати з метою – це захоплююче і корисно. З метою досконалення своїх знань та світоуявлення лідери учнівського самоврядування зараз перебувають у Сполучених Штатах Америки. Щоб дізнатись про враження дітей від подорожі цією чудовою країною, 7 листопада в кабінеті біології гімназії «Перспектива» зібралися однокласники, батьки та вчителі учнів, які отримали змогу навчатись за кордоном. Інтернет-конференція по скайпу ще раз підтвердила бажання школярів пізнавати новий світ та нову систему освіти. Учні міста по черзі ділились своїми позитивними враженнями від поїздки. Вопроси, які нас волнують, все абсолютно в порядку, вам не стоїть, ні о чому переживати. У нас дуже насичена програма, правда, вот тому дітям більше чувство, вони приїдуть, вам привично вставати 6 утра, наверное. Скажіть, будь ласка. Ми разом, наші всі діти, ми будемо разом готувати український страв і пригощати американську. На канікулах ми їздили до Львова, де відвідали три замки, які були епохи Ренесансу. У них є 7 видів кафе, і це дуже хорошо, ти можеш вибрати ту пищу, яку ти хочеш. Також мені дуже то, що в кожному класі у них є комп'ютери Apple, самі нові. Якщо ти хочеш закінчити школу в 11 класі, ти повинен набрати, наприклад, 154 бала. І ти можеш сам обирати уроки, то, чим ти будеш займатися. Наприклад, щоб набрати ці 54 бали, є певна таблиця. Наприклад, математика 8 балів, англійська 6 балів, німецька, там, скажімо, 3 бали. І дуже багато різних уроків, і ти сам обираєш, що тобі цікаво. Тобто тобі може бути не цікава математика, і ти можеш піти на хор і займатися хором. Завітали до навчального комплексу і представники місцевої влади. Заступники міського голови Микола Корнійчук та Людмила Пасенко та депутат міської ради Сергій Лінкевич. Пані Людмила ще до початку конференції розповіла декілька цікавих фактів про методи навчання в місті Хопкінс. Заспокоїла всіх присутніх, розповівши, що діти безпечно дістались до Америки та вже мають багато оптимістичних вражень від поїздки. Я знаю, що вже всі успішно долетіли туди. Розселилися по сім'ях і практично переконана, що вже всі поспілкувалися із різними близькими і, мабуть, у контактах із друзями, чи десь через інші сторінки, Фейсбук і так далі, вже виложили свої фотографії і навіть мені написали англійською мовою, забули, що я тільки зі словником нею володію. Як надолужити втрачене та не відставати від навчальних програм, знає директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька. Каже, що все це продумано заздалегідь та додає, що контрольну роботу з англійської мови школярі писати не будуть. Адже практика в мовному середовищі – це найкращий метод досконалити свої знання з іноземної мови. І спілкування англійською по скайпу – яскравий тому приклад. Це, звичайно, продумано заздалегідь, і діти, які приїдуть, вони матимуть змогу з учителями, виявлено буде повне сприяння, з учителями індивідуально відпрацювати те, що вони пропустили.
З посмішками, привітаннями та новими враженнями закінчилась розмова через інтернет-мережу. Майже 7 вечора в Борисполі та 9 ранку в місті Хопкінс не стали на заваді рідним, друзям та вчителям спілкування зі своїми близькими. Світ – це книжка, і той, хто не подорожує, читає лише одну сторінку. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».